Всім привіт! З вами, як завжди, Юра Стахник, Наталя Стахник і маленька Каролінка. Вона от спить зараз в колясочці. Дивіться, яку тато приготував їй красу. Бруньки на деревах, чисто того, що потепліло. І сьогодні в нас очікує також шопінг-день. Ми відправляємося в епіцентр. Але чекаємо, поки Каролінка проснеться, щоб її погодувати. Вона вже? Вона вже. Дивіться, Каролінка вже сита, зібрала свої чемодани. Цілу сумку! То ту, що ми брали в роддом, коли ти родилася. Тепер вона нам пригодилася в походах. В походах в магазин і у мандри, так? А ми сьогодні відправляємося в шопінг мандри, тому, Каролінка, бери сумку і пішли. Зібралися ми вже з дівчатками в епіцентр, зараз будемо ходити вибирати, що нам треба до хати. Так, давай, пальчик. Так тішишся? А стелажі? Білий. 1326. Можна купити такий, і цей прикольний. Іграшки там складати в такі органайзери. В неї ж так, дивися, купа іграшок, які постійно перебувають і перебувають. Моє сонечко, так хотіла бу, і нарешті виїхали. Заїхали ми на центр меблів, і Наталя каже, зараз тако походжусь, хочу нову хату, нову кухню, нову спальню. Оце якраз саме таке, як вона хотіла. І це прикольний стелажик такий. О, диви, з хвильками. Я раніше кімнату хотів таку з хвильками. Величезний вибір тут. Добре, що вони зробили, знаєш, оглядовий такий от майданчик, де можна це все подивитися. Ти яку кухню хочеш? Чи ти хочеш дитячу кімнатку? Давай я тобі чуть розпилю, щоб воно тобі не лізло. Що? Хочеш таку от кімнатку? Диви, мама вже собі фоткає, бо їй сподобалося. Знайшли саму таку от підходящу локацію з ноутбуком, якраз монтувати влоги, дивитися мультики і ставити всякі красиві штуки на Наталіні. І лежати на нашому диванчику. Наталя знайшла рай для Каролінки. Дивіться, яке прикольне ліжко. Ліжко-хатинка. Дивіться. Це якраз таке, як я хотіла. Хочеш таке ліжечко? Ти хочеш таке дерев'яне, щоб лазити на два? Вона хоче, щоб на два, щоб ще був хтось зверху або знизу. Два ні. Два ні, мама не хоче два ні. Розминулися ми з Наталією. Наталя пішла фотографувати якісь там тумбочки, що їй подобаються. А ми з Каролінкою доїхали в спальню. Така от фіолетова спальня. Щось кинулося мені в очі через те, що тут є ось такий от пірс біля озера. Завжди хотів хатинку біля озера, біля води або біля моря, ще краще. О, наступне з морем. Зелений стиль. Зелене щось не сильно люблю. Тут таке от в стилі якогось лофту з жовтим. Прикольно. Синє з сірим. Дивіться на малюка, а їй все цікаво. Дивися, яка класна шафа. Коричнева з чорним і з підсвітками. Круто! Все, тато пішов спати. Па-па. А ну, давайте подивимося. О, і система така, як в нас, підвішена. Прикольно. З дотяжкою? А ну. Та, з дотяжкою. Новинка. Прикольна шафа. Є фіолетові. Продовжуємо їхати і доїхали ми до кухонь. Дивіться, а мама вже куховарить тут щось. Клас, є барна стойка, я можу вже собі присісти. Що ти мені приготуєш? Тости, авокадо? Піцу? Так. Файно. І є ж така прикольна шафа, то якраз Наталіна мечта. Ну так, класно. Наталя полетіла по всіх кухнях дивитися, а ми туди не заїхали і дивимося прикольні столи оці шкляні. Чорний мені саме більше подобається. Але, якщо чесно, Кароліна, ти якби там ложкою стукнула, ти би побила столика. Так? Шукаємо ми маму між кухнями. І десь мама наша пропала. Яку би ви хотіли кухню, напишіть в коментарях. Ого, заїхали в тупік. Все? Червона. Що, тобі червона подобається? Щаслива така. О, дивися, навіть є таке от місце, де можна посидіти, відпочити. Для Каролінки. Так?
ти твої м'ягенькі застелили, і все, поки мама готує, ти там собі лазер бавишся. Дивіться, що я знайшов для нашої дівчинки. Добре так? Добре, добре. Ми тобі банан вдягнули. Що? Диви, не відпускає. Мама, дай. Берем таке, то в літак. То щоб голова не боліла і ти собі нормально спала в літаку. Та є кнопочки, все. Все, що хочеш, весь Карлінки рай. Добралися до кулінарних наших гаджетів. Дивіться, все, що хочеш. Є джинджербред, зайчики, формочки. Ну, все, що ти хотіла. Та? Мені ще ці джинджербреди подобаються. Дуже швидко ми проскочили відділ хрусталю, через те, що дивіться, ручка тягнеться по всіх. От найнебезпечніша зона – сервіз. Тому Наталя проскочила дуже швидко. Що, сподобалася їй машинка? Каролінка любить машинки. Так що, хто хоче подарити Каролінці подарок, даріть машинку. Бажано натурально. Їй сподобався пуділь. А такий? О, той буде царапатись, напевно. Бачиш, який мішка є класний? Мішка, мішка. Привіт, друг, ходи сюди, ходи зі мною додому. Має мішка очки? Носик, очки. Махає та, очки. А така серйозна. Бу, він ще ротик має тут. Ам, гам, гам, гам. Диви, почав рухатись. Почала тішитись. Що, гарний мішка, берем? Вона вже йде до нього, диви. Вона не знає, як то так. Прикольна іграшка, називається Кубі. Ну і ціни. І ціни прикольні. Так, і ціни прикольні. Він з днем народження вітає. Кароліна, може хочеш його на день народження? Дивись, яка вона щаслива. Ти хочеш того мішку? Хочу його обняти. Кароліна теж йому запхала до рота пальці, побачила, що як ми робимо. Дивись, він хоче спадки. Бавиться з мішкою. Каролінці сподобалась дуже сильно ця іграшка мішка. Вона зараз сидить і так само, як мішка робить, повторяє. Так, добралися ми в відділ хімії. Взяли ще для дитячого прання ушастий нянь. Йдемо на касу, тому що в мене вже не вистачає реально рук. Нарешті ми закупилися, дивіться, такий от величезний кульочок. Каємо на наше таксі. Дали доці печеньку, щоб вона перекусила. Ням-ням. Ням-ням. Все, все, ми вже їдемо. Як завжди, наша дівчинка їсть перша, а тато з мамою потім наступні. П'є молочко, тата гладить. Так, сіли ми вечеряти і дивіться, що. Каролінка тягне в мене хлібчик, ми їй дали кусочок і мама дає їй гречку. Будеш гречку гамцяти? Ой, половину порозсипала гречки. І блендером навіть не треба робити. Ну так. Не зблендерували, а їси ж таку, дивись, мама, ще, дивись, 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 а, ну так, треба хлібчиком закнямати, давай, і тепер ще чуть-чуть гречечки, давай, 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 молодець, жила би ти в мої часи, тобі би казали, їж гречку, полетиш в космос. Нарешті Каролінка доїла, і ми можемо переходити на наше частування, їмо цього разу чай,
каву вже не робили. Сьогодні у нас на вечерю такі от смаколики: еклери і міо. О, Карліна не допила своє. Та-да! О, тут 6 еклериків. Диви, як гарно. А в міо, що тут в міо? Тут будуть... А тут 4. Так інтересно зробили, вони реально прикольно виглядали. На цій солодкій ноті будемо з вами прощатися. Нам смачного, вам гарного перегляду. Кому сподобалось, можете підтримати нас лайком, підпискою, а також поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Всім гарного дня і до нових зустрічей на нашому каналі. Всім па-па. Всім па-па. Па-па! Все, заховався в хатку, він вже пішов спати. Пішов спати, бачиш, Леонардик? Каролінка, тобі теж треба спати. Та, тобі треба спати, бо то вже перша ночі. Йдемо.